Європа продовжує невпинно відгороджуватися від Московії та її васала Білорусі. Хтось, як ті ж поляки, поливають кордони з білорусами свинячими фекаліями. Сподіваючись на те, що нескінченний потік ліванських, сирійських та афганських біженців припиниться. Польські власти рішили окропить границу з Білоруссю свинними відходами життєдіяльності, розчитывая на релігіозну нетерпимість мусульман к свиньям. Мол, це должно остановить мігрантів. Хтось, як дипломати ЄС, продовжують вводити все нові і нові санкції. Днями було прийнято вже 14-й пакет. Там, крім обмежень щодо транспортування московицького зрідженого газу, є й персональні заборони. Санкционный список внесены в том числе актер Иван Охлобыстин и певец Шаман, выступающие в поддержку вторжения в Украину. Також до переліку потрапила мать Рамзана Кадирова Аймані. Ми всі думали, що Пухляш знову почне загрожувати і мало не на колінах просити зняти санкції з матері, як це було після американських санкцій. Мою маму, говорять, включили санкцію. Якщо ви не знімете санкцію до відношення моєї матері, то... Клянусь Всевышним, да, я это просто не оставлю. Уверяю вас, да, что вам это мало не покажется. Да. Я вам не прошу, да. Я пойду на все. Він навіть готовий був віддати українських полонених. Глава Чечні Рамзан Кадиров предложил освободить українських воєнопленних в обмін на освобождение от санкцій проти його сім'ї. Не винувати моя мама. Але, мабуть, таке приниження не сподобалося Бункерному, і той застеріг Рамзанку від подібних дій у майбутньому. Тому цього разу Дондонич вирішив пограти в гордого і непохитного. Друзі, Євросоюз прийняв 14-й пакет санкцій проти Росії, в який включена моя дорогая мама. Я виражаю глибокую благодарність Євросоюзу за високу оцінку діяльності Аймані і за такий приємний подарок. Ее включение в европейский санкционный список наряду с ранее введенными американскими санкциями является настоящим признанием ее заслуг в поддержке наших бойцов и их семей. И таке відторгнення Європи від затхлого російського світу відбувається не лише на рівні урядів. Нещодавно в ЄС було проведено опитування, де звичайним жителям потрібно було висловити своє ставлення до Мордора. Результати дещо здивували. Синім обозначен ответ в основном позитивно, оранжевым в основном негативно. И так более-менее к московитам относятся в Болгарии, на Кипре и в Греции, так сказать, православная европейская плеяда. Также путинолюбов хватает в Венгрии и Словакии 21%. Меньше всего их любят в Финляндии, всего 1%. Недалеко от финнов ушли шведы с датчанами, нидерландцы, мальтийцы и ирландцы. Средние по ЕС 83% относятся негативно к жителям болот. І це помітно у діях як із боку пересічних громадян, так і державних структур. Ось, наприклад, випадок із Греції, де білоруські автобуси потрапили під клеймо. Ну тепер посмотрите, що делають в Греції з білоруськими автобусами. От сьомий регіон. Ну а от смотрите, поляки стоять, нічого не зробили. Румыни. Все нормально. А це вже історія з Естонії. Был в Таллине с женой, легли спать, хорошо поспали. Проснулись, жена в окно посмотрела, нет машины. Все угнали, подумали мы. Машина на финских номерах, давай пробивать, где может быть. Через 2 часа нашли на полицейской стоянке. На следующий день пошли в полицию, меня вызвал следователь. Я уже напрягся, в чем дело, ни за что бы не догадался, за что менты увезли машину. За георгиевскую ленточку на зеркале внутри. Нервы, 120 евро штрафа, 103 за эвакуатор и все из-за ленточки. Нацизм крепчает. Тепер ви знаєте, що таке нацизм. Або ще випадок. Спочатку послухайте цього путінолюба. Не можу 100 євро відправити. С**ка, ненавижу вас, мразі всіх. Війну вони затеяли. Да, йдіть воюйте там, нахуй. Беріть оружие і воюйте. Не от с**ка труса, сидіть нахуй по кабінетам. Все, блядь, хуй, займаєтесь якими-то санкціями, какой-то хуй, твари. Бідося скаржиться, що через санкції не може гроші до ЄС переслати. Мовляв, винні в усьому європейці, а не ВВХ, що розв'язав цю війну. Хочу завтра проснутися, нахуй, щоб в мірі нахуй ні хохло, кастрюлі голових, правосека, бойобов не було, нахуй, просто щоб всі здохли. І всі вот эти, американські нахуй, жиди, і вот эта вся хуйта європейська. Вірус російського світу наглухо проїв мозок цього прямоходячого. Але найдивовижніше в усьому цьому, що цей недалекий базікає, ви не повірите звідки – з Бельгії. Щоб не стало вас, понимаете, щоб вас Бог покарав, понимаете, Господь вас наказав, і всі ваші сім'ї до 10-го колена, мразі. Якщо такий пристрасний любитель батьківщини та свого президента, то давай на рідні болота. Чого його сидіти на території загниваючого Заходу? Там у Лепрозорії чудові перспективи. Пред тобою все открыто.
закрыты двери. Можешь, например, поехать в отпуск на курорты в Северной Корее, на дни высокой моды в Пакистане, на фестиваль артхауса в Кабуле. В общем, полетишь куда захочешь, только с пересадкою в Стамбуле. Так, не раді бачити московитів у старенькій Європі. Це, наприклад, випадок у Лондоні, де два вихідці з боліт почали було розповідати, який цар у них всемогутній і всесильний. Місцеві такий пасаж не зрозуміли. У результаті численні переломи та струси. Отак відхопили за свого царя. Річ у тому, що хтось із російських правителів увійшов в історію як грозний, хтось як великий, хтось іменувався червоним сонечком, а хтось кривавим. Путіну ж дісталося прізвисько найблагозвучніше з усіх. Це, до речі, грузинські фанати виконують непорушну пісню на вулицях Німеччини. А потім Шляхер перемістився на трибуни стадіону. Варто відзначити, що далеко не всі спортивні організації поділяють позицію політиків і звичайного народу. Так, наприклад, УЄФА – вкрай неприємна структура, яка заборонила використовувати на футбольному Євро будь-яку атрибутику, пов'язану з війною в Україні. Офіцер безпеки збірної України. УЄФА запрещає приходить на стадіон з фото погибших героїв. Помню, как в своё время УЄФА запретил баннер, на котором были нарисованы казаки с саблями. Сейчас в Украине идёт война, есть погибшие герои. УЄФА запрещает приходить на стадион с их фотографиями. Они считают, что им не место на стадионе, сказал Таран. Але зовсім інакше вважають українці. Вони впевнені, що світ має не відвертатися від правди, а бачити все, як є. І баннер, який розгорнули українські фани на матчі збірних України та Бельгії, тому підтвердження. Портрет загиблого героя Назарія Грєнки-Гринцевича складається із 182 фотографій загиблих українських воїнів. А згори напис «Мир має ціну». Але, на жаль, для деяких спортивних організацій ціна вимірюється лише грошима. І це стосується не лише футболу. Я особисто хочу сказати всім уболівальникам хокею, уболівальникам НХЛ, що, на жаль, зараз НХЛ є величезною рекламою російської війни, і рано чи пізно я вірю, що НХЛ доведеться заплатити гроші за це, гроші, які вони заробили на цій рекламі. Зараз у НХЛ грає 41 хокеїсти з Мордора, і деякі з них стали своєрідною іконою для американських клубів. Вашингтон уже дуже давно дав зрозуміти, що Овечкін – це головне фінансовий вклад команди, тому що без нього і посещаємость упаде, і продажа атрибутики. Овечкін – кумир Washington Capitals та недоторканий у клубі. І це навіть незважаючи на те, що хокеїст є затятим прихильником Путіна. Підтримка Овечкіним російських властей задокументирована в його інстаграмі. От март 2014 року спортсмен викладає фото президента Путіна після анексії Криму. Затім просить спасти дітей від якоби фашизму. Та що там, вони мало не друзі з бункерним. Пиня вітає Саню із весіллям. Я хочу вас поздравити, вашу невесту, жену, хочу поздравити з замечательним событием. Мы вас любим и уважаем. Обнимаю, всего хорошего. До свидания. До свидания. А Саня витает Пыню с днем народжения. Уважаемый Владимир Владимирович, поздравляю вас с днем рождения. Желаю вам счастья, удачи во всем, благополучия. А ще Саня організовує для Пині співтовариство спортсменів під назвою «Путін Стім». Команда Путіна – это команда Путіна. Это движение для людей, которые поддерживают страну, и, в принципе, это простая штука. Это все ради страны. Я просто хочу сделать все возможное для своей страны. Я за Путина, и не скрываю этого. Путин тебе. А так Овечкін відповів на запитання щодо широкомасштабного вторгнення військ його кореша в Україну. Он мой президент. Как я уже сказал, я не занимаюсь политикой, я спортсмен. Как я сказал, я надеюсь, что все будет сделано в ближайшее время. Это печальная ситуация сейчас для обеих сторон. А ще кажуть, боягуз не грає у хокей. Грає. І от так він виглядає. Вашингтон перестанет выгораживать Овечкина только тогда, когда ущерб, который у іміджу клуба наносит Овечкин, превысит доход, который они с него получают. І ми погоджуємося з легендою світового хокею Домініком Гашиком щодо компенсації керівництвом НХЛ за рекламу російського спорту. Їхні доходи є близько 6 мільярдів доларів, і я хотів би, щоб вони платили Україні принаймні 2 мільярди за кожен сезон. Хочу наголосити, що українські людські життя ці 2 мільярди не повернуть, але я переконаний, що принаймні ці гроші вони мають заплатити за кожен рік, коли там грають російські гравці.
Можливо, колись це станеться, а поки що потрібно боротися з московитами не лише перемагаючи їх на змаганнях, а й демонструючи всю свою огиду до спортсменів Путіна. Це українська фехтувальниця Олена Кривицька відмовилася від рукостискання з московиткою Гучмазовою, яка виступала під прапором Грузії. Аби вас не вводило в оману, мовляв, вона ж грузинка, послухайте реакцію так званої грузинки. Мат – справжня російська мова. Це просто, потім ще будь говорити, тренуйся. Іти нахуй, все ніхто не це говорить. І подібне можна почути скрізь, навіть від коментаторів у спортивних трансляціях. Вот это наш парень, светловолосый, с рыжинкой немножечко, даже нет, пшеничный. Красивый атлет, посмотрите какой. Жених настоящий, 20 лет всего. Девчонки, берите на заметку. Но только чтобы хорошая пара была. Всякие шмары нам не нужны, у нас должна быть хорошая генетика. Вот идет представитель русов, мощнейший парень. А знаєте, у кого ще були світловолосі спортсмени та розмови про генетику? Фраза о хорошій генетиці дійсно нагадує на нацистських ідеях о чистоті арійської раси. Оценка деяких жінок, як шмар, теж відсилає до практики німецької пропаганди в 30-х. В пресі того часу образи жінок розділялись на повноцінних, фізично і психічно здорових гетеросексуальних етнічних німок і вражеских, всіх остальних. А зараз їй буде вручено удостовірення, от він лізе в карман за ним. Удостоверение о том, что девица правильная и ребенок правильный. Такие дети назывались подарки фюреру. Что дивно, телеканал усунув від роботи Іваницького. Всякие шмары нам не нужны, у нас должна быть хорошая генетика. Але тут на захист коментатора виступив головний півень російського телебачення – Володимир Мдозвонович Соловйов. Нет, ну просто вы меня простите, пожалуйста, шмары – это оскорбление кого? То есть нам шмары не нужны. Я, может, что-то... Я, наверное, не владею русским языком. Я просто хочу понять, а чем страшно слово «шмара»? Вот Маша Захарова, еще одна сильно выпивающая шмара. Я хотел бы принести свои извинения за абсолютно несправедливые по содержанию и недопустимые по форме высказывания, допущенные сотрудником нашего канала Евгением Яновичем Сатановым. Те, що у півдня матершинника немає абсолютно жодних своїх принципів та твердої позиції, ні для кого не секрет. Він керується виключно засадами нацистської пропаганди. До речі, совкодрочери на кшталт Соловйова досі відмовляються визнати той факт, що Німеччина офіційно оголошувала війну СРСР. В ніч на 22 іюня німецький посол в Москві Вернер фон дер Шуленбург явился в Кремль к Молотову и вручил ему ноту об объявлении войны, только что полученную по телеграфу из Берлина. Але на болотах, де діди воювали святе, досі вважають, що Гітлер напав підступно і без оголошення війни. І це навіть незважаючи на відеозйомку прес-конференції Рібентропа 22 червня 1941 року. В Берліні міністр іноземних справ Рейха Іоахім Рібентроп собрал огромную прес-конференцію і зачитав журналістам видержки із ноти совєтському правительству. Якщо коротко, то це звучало приблизно так. Німеччину змусили напасти. Не нападе Німеччина, СРСР сам напав би на неї. Нічого не нагадує? У нас другого вибору не було. Чому? Тому що на нас уже напали. Ось тільки у німців вистачило сміливості оголосити війну. А боягузлова КГБшна моль на це не спромоглася. Звідси і з'явилося путінське СВО. Розслідування преступлення неонацистів і карателей, которые должны ответить за свои злодеяния, за преступления против мирных людей, за теракты, за обстрелы наших городов и сел. Таке відчуття, що прокурор прочитав обвинувачувальну промову на Гаазькому, а ще краще – Маріупольському трибуналі. Должны ответить за свои злодеяния, за преступления против мирных людей, за теракты, за обстрелы городов и сел. Але думаємо, що ласти він склеїть раніше, ніж постане перед судом. А якщо врахувати його манію переслідування та страх за своє нікчемне життя, то це практично вірняк. До речі, страхи ВВХ вже сягають маразму. У тому ж Петербурзі комунальники влаштували заміну ґрунту біля могили Віктора Цоя, аби завадити фанатам зібратися у день народження. Вам не готове оправдання, ні такого.
Коли шанувальники почали збиратися, до цвинтаря підтягли будівельну техніку та викликали силовиків для розгону. Ось так, спочатку вони біля могили збираються, а потім змін вимагатимуть. Хоча ні, не вимагатимуть. Всі, хто могли, або поїхали, або сидять. А решта або боягузливі, або зомбовані настільки, що з дитинства вчать любити царя і ненавидіти всіх інших. На карті покажи, хто враг. Американці. Що з ними потрібно зробити? Убити їх. Як? Повністю? Да. Людей теж? Так. Да. Причому зомбування відбувається не лише по телевізору, а й у школах, інститутах та церквах. Ну це ведь чудо Боже. Преподавание основ православной культуры, работа с детьми, с молодежью. И все это происходит, конечно, усилиями верующего нашего народа, но при несомненной поддержке нашего государства, возглавляемого Владимиром Владимировичем Путиным. Другими словами, мы живем с вами все в благоприятное время. І дай Бог, щоб це время продовжилось як можна дольше. Ось ці всі уроки православної культури, патріотизму і всякі там розмови про головне, це, мабуть, куди важливіше за якусь там математику чи російську мову та літературу. А так хизувалися, так пишалися Достоєвським та Пушкіним. Та Пушкін? Да. А як ти знав? Ну, я в школі учився взагалі. Ну, в принципі, да. А ти откуда узнав? Що це Пушкін? Ну. А тебе? А ты его поставил рядом с собой? Потому что это не Пушкин. А кто это? Тарас. Бандера? Бандера. А как ты знал? Крас. Я в школі учився жити, я говорю. А потім ось такі учні таблички друкують із ось такими дурними помилками. Прости, Юра, в Краснодарі появилась вулиця імені космонавта Гагаріна. Але це й не дивно, на болотах ніколи вивчати російську мову. На болоті усі зайняті пошуком шпигунів та геополітикою. Замрій, паскудна Європа, і не качай свої права. Ти у Росії тільки жопа, а думаєш, що голова. Який ям, який склад, Єсінін просто відпочиває. Але чого ще можна очікувати від довіреної особи Бункерного? А ще на болотах майже кожен пророк та оракул. Все-таки наш російський рубль стане дорожче долара. Це моє мнение. Ну, тому що у нас є, ну, мізматика. Чого? І рубль дорожає з кожним годом. Хочемо спитати, ти з якої планети? Вони все-таки обанкротяться, і у них не буде денег навіть на хліб. З іншого боку, чого ми чекаємо від плебсу, який уже років 20 не знає, що таке освіта? Вчителі та викладачі, які мали знання та вміли вчити, або пішли з професії, або сидять у в'язницях. Це учитель історії з городка Мікунь в Республіці Комі. Сначала его уволили из школы за одиночный пикет в поддержку Навального, а спустя два года обвинили в оправдании терроризма и дискредитации российской армии. Осудили меня за то, что я против ведения агрессивной войны, агрессии России против Украины. Властям, которые на свой лад переписывают учебники истории, такі преподаватели не нужны. У школах залишилися пристосуванці. Раби в освітній сфері готові на все, аби вислужитися перед царем та його міньйонами. Влад Бохан розослав російським школам письма якоби від Єдиної Росії з просьбою провести суботник під лозунгами Третього Рейха. Наприклад, один народ, одна нація, один правитель. Акція «Труд освобождає». Це страна денацифікатор. Да, вони так гармонічно жили з лозунгами Третього Рейха. Білоруський художник і блогер Влад Бохан дуже яскраво ілюструє всю гидоту, безхарактерність та нікчемність сучасної московицької освіти. Владислав Бохан прислав в школу номер 3 Петропавловска-Камчатського требования от лица Российского исторического общества помолиться перед иконами святых Светланы и Степана. К электронному письму был приложен файл с изображениями выдуманных святых. В чертах лица одного из них нетрудно узнать украинского борца за независимость Степана Бандеру. Або ще один випадок. Бохан попросив із плакатами в руках привітати пиню з днем народження. Несколько российских школ откликнулись на призыв поздравить Владимира Путина с днем рождения. Правда, в руках участники этого мероприятия держали распечатанный портрет не Владимира Путина, а Степана Бандеры. Бандера для них ворог номер один, про це принаймні кричать з усіх прасок.
С днем рождения, Степана Бандеры. Бандеры? Бандеры, Степана Бандеры. Степана Бандеры. И он нацист. Бандеровская мразь. И вдруг опять Бандера. Шок. А кандидат економічних наук Рамзан Кадиров навіть оголосив нагороду 250 мільйонів рублів за голову Степана Андрійовича. Боже, яке кончене. Дон-Дон не вигадав нічого кращого, ніж призначити грошову винагороду за голову найсерйознішого ворога руского міра, увага, Степана Бандери. Тобто ви розумієте весь ідіотизм ситуації. Бачиш суслика? Ні. І я не бачу. А він є. Так і тут. Є якийсь вигаданий ворог, але його ніхто ніколи не бачив і нічого про нього не знає. Але він є. Владимир Владимирович Путін. Це Путін. Це Владимир Владимирович Путін. Так хто ще раз? Молодий Путін. Да. Хто це ім'я, знаєш, ні? Звісно. Владимир Владимирович Путін. Країна парадокс, але це не межа. Той самий Бохан провів ще один експеримент. Бохан розіслав письмо в школи Білорусі і Росії. В ньому він попросив предоставити дані учнів потенціальних екстремістів. Согласно легенді, це було необхідно для створення лагеря по їх перевоспитанню. Білоруські учителі упорно слали відписки, а от російські педагоги все ж прислали кілька списків юних бунтовщиків. Мені цікаво, а якщо у російських учителів попросити составити списки на розстріл, як багато з них відкажуться це зробити? Дуже добре описує ментальність і так звані чесноти своїх співвітчизників – актор Comedy Club Сергій Світлаков. Як він каже, Росія – це плацкартний вагон. Відкриває тамбур, там, значить, весь тамбур измазан говном. Угу. От просто весь, отак от руками, отак от зверху, знизу, от везде. Все, і стоїть мужик. Стоїть мужик, у нього опущені штани, такий все, он в каких-то трусах, весь сам, весь в говне, весь коричневый стоїть. І він стоїть отак спиной. Он так вот стоїть, отак от держиться, значить, йому, соответственно, «Слышь, мужик, все?» Все. И вот он гениальную фразу просто говорит. Вот он стоит, вот это все коричневое, он сам едет говне. А ти докажи, що це я. Так, насрати скрізь, вимазати гівном все навколо себе і спіною біля рота доводити, що це не ти. Ну, ми нікому нічого плохого не робили, ми ні на кого не нападали. На інші країни ми нападати не плануємо, ми на Україну не нападали. Така вона країна рабів, країна панів, де тільки що й вміють, то це гадити. Скрізь, кругом і цілий рік. Як доказ, Москва, 12-та година дня. Виставка натівської техніки. Скріпоносець заліз на авто і, не соромлячись дам і дітей, почав сечовипускання. Да, ми живемо в говні, але це наше родне говно, і ніхто не може його критикувати. І ми за це говно будемо битися так, що ой-ой-ой-ой. І ця чума за назвою «Руський мір» без вазеліну лізе у розвинену цивілізацію. Мабуть, єдині, хто може її зупинити – це Збройні сили України. Тому всі, ще раз усі, хто має можливість, допомагайте ЗСУ. Бо потім може бути пізно. Як сказав віце-спікер Сенату Польщі Міхал Камінський, ми всі ідіоти, якщо досі не можемо зрозуміти, хто така Росія і чого вона хоче. Ми повторяємо ті ж самі ошибки в отношении Росії, но ожидаємо других результатів. Этого не произойде. Если вы подадите им руку, они вас съедят. Такова их природа.